У Дніпрі ціни на орендоване житло зросли. Цієї осені зняти дах над головою коштує на 10% дорожче, ніж це було ще влітку, кажуть рієлтори. Крім плати за комірне, орендарі зі страхом думають про комунальні платежі взимку. Як економлять ті, хто живе у чужих квартирах, з'ясовувала Анастасія Клімович. Артем сам із Нікополя. Переїхав в Дніпро на навчання, отримав диплом та залишився в місті. Хлопець вже близько 4 років орендує житло. За цей час змінив кілька квартир. Поки шукав ту, що йому підходить, бачив різні варіанти. Дуже багато, правда, завищають дуже сильно ціну, там, де дуже сильно не відповідає состоянню, розположенню. Повністю відповідаючи, попалися тільки десь раз на 6-8. Часто попадались квартири, де там кухня зроблена добре, одна кімната зроблена, там євроремонт замечательний, вторая кімната повністю совдеп. Тобто все совєтське, стареньке, вплоть до того, що дерев'яні окна, старе, облізше. Та ріелтори кажуть, навіть квартири з завищеною ціною довго на орендаторів не чекають. На сьогоднішній день ціни завищені, але беруть, орендують. Так как нет других адекватных вариантов. В основном сейчас выбирают однокомнатные. Если семья больше 3 человек, то берут 2-комнатные. 3-комнатные очень редко, потому что коммунальные платежи. Никто не знает, сколько будет стоить отопление. У середньому, зазначає Олег, однокімнатну квартиру в оренду сьогодні можна взяти не менше, як за 3000 гривень. Найчастіше люди обирають житло поблизу роботи. Втім, є і винятки. Маргарита їздить до Дніпра з Кам'янського. На дорогу щомісяця витрачає близько 1000 гривень. Ще 1,5 платить за квартиру. Вона, до речі, зі свіжим ремонтом та новими меблями. Вместе с квартплатой, я считала, то выходит все равно выгоднее, чем снимать квартиру в Дніпрі, потому что до 4 не дотягивает, где-то около 3500. Но здесь за 3500 можно снять какую-то квартиру не очень в хорошем состоянии, старую, убогую. А от студенти, особливо іноземні, обирають житло біля вишів. Тому одним з найдорожчих для оренди ріелтори називають проспект Гагаріна. Надто територію біля медичної академії. Втім, провести екскурсію тимчасовою домівкою деталям наймачі відмовляються. Бо у хазяїна оселі можуть виникнути проблеми з податковою. Если в течение 2016 года гражданин сдавал свою квартиру в аренду, он обязан в течение 2016 года ежеквартально оплачивать налог с доходов физических лиц и военный сбор. При этом по окончании он должен обратиться в свою налоговую инспекцию, подать декларацию. Податок на дохід від здавання житла в оренду становить 18%. Ще 1,5% – військовий збір. Несвоєчасна подача декларації загрожує власникам осель штрафом. Анастасія Клімович, Іван Біленко. Деталі.